подивитись телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні середа, 2 березня. І спочатку коротко основні теми випуску. Чергова ротація правоохоронців до Миколаєва. З зони ТО прибули бійці батальйону патрульної служби поліції особливого призначення. Готові далі продовжувати нести службу в такому ж духі, патріотично настроєні. Скандал на одному з ринків Миколаєва. Що стало причиною конфліктної ситуації, розбиралися наші кореспонденти. У Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського тривають спільні лекції з британськими викладачами. Студенти говорять про досвід. Подібні заходи, вони допомагають покращити нашу мову, а також міжкультурну комунікацію. Отже, про ці та інші події далі ми поговоримо більш докладно. Бійці батальйону патрульної служби поліції особливого призначення повернулися на ротацію до Миколаєва. Правоохоронці протягом місяця служили поблизу Маріуполя, що на Донеччині. Вдома на силовиків чекали найрідніші люди. Спецпризначенці, які останній місяць допомагали охороняти спокій на сході, нарешті вдома. Попри пізню годину, на героїв чекають рідні та близькі. Повернулися без втрат. Основні завдання, які виконували на Донеччині – служба на блокпостах, перевірка документів, допомога місцевим правоохоронцям. Ротація пройшла успішно, без замічань. Личний состав нес службу безукорізненно, захищав, так сказати, рубежі государства. Готовы дальше продолжать нести службу в таком же духе, патриотически настроены. За бездоганну службу бійці батальйону отримали почесні відзнаки за оборону Маріуполя. Попереду у спецпризначенців відпочинок, потому знову на передову. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом миколаївські правоохоронці затримали підозрюваного у жорстокому вбивстві 18-річного студента Національного університету імені Василя Сухомлинського. Злочинець визнав свою провину і зараз дає свідчення. Ну, ми дурачились, бісились. Схватив нож, нечайно поранив. От і все, іспугався, потім добив. Об этом все сожалею дуже сильно. На тілі вбитого хлопця експерти нарахували 85 ножових поранень. Злочинцем виявився його 19-річний друг дитинства. Коли жертва перестала подавати ознаки життя, зловмисник навів безлад у помешкання, імітуючи пограбування, взяв мобільний телефон та ноутбук потерпілого і поїхав до своїх знайомих. Закривавленого сина на підлозі в квартирі знайшов батько. Після чого виїхала слідчо-оперативна група, зафіксували більш ніж 80 ножових поранень на трупі його сина. Подальшому, в ході проведення оперативно-розшукових заходів, спільно з управлінням карного розшуку та карним розшуком Миколаївського відділення поліції, було встановлено місцевого мешканця. У затриманого вилучили речі жертви, які стали додатковими доказами його провини. Ця сім'я опікала цього мальчика, тому що цей мальчик, ну, скажімо, не дуже, то сім'я була в достатку, вони давали і речі, і ігрушки віддавали, і ноутбук, і все, що було у них, як по можливості, чим допомогти, вони допомагали цьому мальчику. Ну, і от мальчик відблагодарив. Затриманого судитимуть за статтею «Умисне вбивство», санкція якої передбачає позбавлення волі на строк від 10 до 15 років або довічне ув'язнення із конфіскацією майна. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Медична реформа, що вже кілька років впроваджується в державі, виявляється, не завжди доходить до районних лікарень. Точніше, її можуть гальмувати самі лікарі. Так свого часу сталося в Снігурівській центральній районній лікарні. Яка ситуація в лікарняній установі, зараз дізнавалась наша знімальна група. Снігурівська центральна районна лікарня розрахована на 200 ліжок. Є кілька стаціонарних відділень. Поліклініка готова прийняти до 500 відвідувачів за день. Однак більшість цього на папері. Минуле керівництво не переймалось ані ремонтом течастеля, ані придбанням медичного обладнання. Яскравим прикладом цього є стан хірургічного відділення. Ми зайшли в поки що єдину діючу операційну. Подивившись на обладнання, розумієш, чому снігурівці вважають за краще оперуватись в інших лікарнях. Минулого року керівництво лікарні нарешті змінили. Олексій Ястребов виконує обов'язки головного лікаря лише 2 місяці. Приїхав з Луганської області. Зараз займається ремонтом ще однієї операційної. Там робота кипить.
есть планы и есть некоторые действия, которые вы уже видели. Вот сейчас заканчивается ремонт буквально операционная. Операционная будет оборудована. Новый стол операционный, совершенно новый, что называется. Видели, еще в коробочке стоит. Я думаю, что на следующий, через недельку мы откроем эту операционную. Окремо зазначимо, що ремонт виконано за спонсорські кошти. На черзі модернізація реанімації. Тут теж є від чого хапатись за голову. Застаріле обладнання, відсутність опалення в деяких палатах. Проблемами лікарні переймається і обласна влада. Так, це дійсно дуже суттєва проблема, її стан, тому що на протязі багатьох років стан справ дійшов до такого стану. Тому на останній сесії районної ради ми виділили певні кошти для придбання хірургічного обладнання для Снігирівської ЦРЛ. На цей рік у нас плани – це виділення коштів на будівництво очисних споруд. Районна рада вже виділила 200 тисяч гривень на хірургічне обладнання. Один з варіантів – співфінансування лікарні районним та міським бюджетом. Адже в центральній районній лікарні лікуються і жителі Снігурівки. На цьому наголосив народний депутат Тарас Кремінь, побувавши в Снігурівській районній лікарні. Разом із тим, що там відбулися кадрові зміни, будемо працювати над поліпшенням якості і, звичайно, над збільшенням контингенту, який хотів би пройти і обстеження лікування. Однак популярність лікарні безпосередньо залежить від якості послуг, а над цим і керівництву ще працювати довго. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Відремонтувати та зберегти миколаївські дороги, регламентувати прийом вантажів у терміналах, а також обмежити проїзд вантажівок більше 20 тонн. Під час зустрічі з журналістами голова Миколаївської обласної державної адміністрації Вадим Меріков зробив акцент на транспортних питаннях. Дороги Н-11 та М-14 на сьогодні знаходяться в критичному стані. Ремонти цих автомагістралей заплановано в поточному році. Фінансування транспортних артерій області відбуватиметься з держбюджету, з якого виділять 324 мільйони гривень. Ще 50 надійде з резервного фонду «Укравтодору». На сесії облради розглядатимуть програму співфінансування та виділення коштів з обласного та місцевих бюджетів усіх рівнів на ремонт доріг. На цей день вже підписано розпорядження про обмеження руху великовантажного транспорту дорогами Н-11 та М-14 на території Миколаївської області. В найближчі 10 днів відбудеться нарада з власниками терміналів, аби роз'яснити ситуацію з фінансуванням доріг та встановленням вагових комплексів. Нам необхідно впливання на їх руководителей. Некоторые руководители говорят, да, мы поддерживаем. Некоторые говорят, почему мы должны терять объемы продаж, почему мы должны терять объемы перевалки. И в связи с этим нам необходимо более такой весомый рычаг для того, чтобы все-таки договориться в плане того, чтобы весовые комплексы принимали не более там, 40, допустим, тонн. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини і до інших тем. Напівпорожній ринок в центрі міста. Підприємці залишають свої торгові місця, а ті, хто не може сплатити оренду, покидають місце роботи, перед тим вщент розбивши власний кіоск. Що стало причиною таких дій на ринку біля стадіону «Евіс», розбиралися наші кореспонденти. Гора каміння замість торгового кіоску. Хтось розбирає приміщення по камінчику, хтось забирає покрівлю. Таких самотніх споруд на ринку як мінімум 6. Підприємці кажуть, їхні колеги не в змозі сплачувати оренду. Тому знищують кіоски, які придбали за власний кошт. На їхню думку, дирекція ринку не бажає йти на компроміс. У нас дирекція заварює контейнери. Вот. Обращается похабно с предпринимателями. У меня муж в кардиологии с инсультом. После того, что он заварил контейнер, он отключил свет, у меня в магазине нет света, у меня заварена половина контейнера. Это он делает со всеми предпринимателями. Кожні 3 місяці підприємці підписують 2 договори. Один стосується прибирання території, надання консультативних послуг, за що вони сплачують 857 гривень. Інший – про оренду торгового місця, коштує близько 1500. Заключають документ з комунальним підприємством Миколаївської обласної громадської організації «Футбольний клуб Миколаїв». Виконавець – директор ринку Сергій Горбатюк. Підприємці пояснюють, якщо не заплатять гроші, магазин заберуть. Проте в чиїй власності знаходиться земля ринку, люди не знають. Чья это земля, кто мы, если она продана, мы проданы вместе с этой землей. Да, как рабы. Да, может, мы проданы вместе с землей этой. Если же рынок планирует не работать, пускай нам директор скажет, что он планирует не работать на этом месте. Мы когда-то судились лет 5 назад, и нам выдали потом справки всем. Дана частному предпринимателю, что магазин такой-то находится на территории центрального рынка с 2011 года на балансе.
КПНОО ФК «Николаев» не состоит. Подейкують, що ця земельна ділянка взагалі знаходиться у приватній власності. Я не розумію, як може бути продана територія, яка наложена мораторій на землю, на продажу господарственної землі. І займається плату за оренду, і при цьому платять за оренду городу. Тобто, скоріше всього, що орендується кимось вся ця територія, а це вже договір суборенди. Обурені підприємці додають, умов для роботи їм не створюють. У вбиральню ходять разом, оскільки жіночу половину туалету закрили. Та чи правомірне стягнення коштів за прибирання та оренду, запитуємо у директора ринку Сергія Горбатюка. Бізнесмен налаштований спілкуватися виключно у правовому полі. Це ринок. Я зараз можу розказати теж все, що угодно. Давайте розвивати конкретикою. У вас будуть якісь документи, підтверджуючи ваші слова, я готов з вами розмовляти. Представники малого бізнесу відступати не збираються. Вони оскаржуватимуть договори та подаватимуть позов до суду на керівництво ринку щодо неправомірного стягнення грошей. А також звертатимуться до прокуратури, чи присутнє шахрайство за цими фактами. Анна Бурейко, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом чергове клуб директорів зібрав миколаївських бізнесменів, аби познайомити їх із досвідом колег, а також презентувати цікаві проекти для поліпшення ведення бізнесу. Юлія Романюк – одна зі спікерів цієї зустрічі бізнесменів. Займається туристичним бізнесом. До речі, в Миколаєві мешкає лише 1,5 року. Обставини змусили залишити Луганськ. Однак знайшла в собі сили пристосувати бізнес до нових реалій. Значну підтримку жінці надали в клубі директорів. Попала я в клуб директорів ще в сентябрі прошлого года, то есть как бы меня эта организация заинтересовала, но на тот момент я еще не понимала, чем я могу быть полезна клубу, как бы, да, а приходить с пустыми руками, в моем понимании не принято. Столкнулась с проблемой кадров. Проблемой кадров, персонала, то есть как бы студенты, которые, допустим, получили высшее образование, у них нет реально практических навыков работы. Залучення молоді до практичної діяльності пропонували представники Миколаївського вишу, що зацікавило підприємців. Анна і Аліна – великолепні педагоги, преподаватели Чорноморського государственного університету імені Петра Могилы, хочуть розказати о своєму проєкті «Business Opportunities». Це проєкт, направлений на развитие предпринимательства среди студентов, школьников в том числе, и они хотели бы предложить Николаевскому клубу директоров посотрудничать в этом проекте, который уже стартует буквально 5 марта. Загалом цього разу зустріч була насиченою. 5 спікерів представили свої розробки. Деякі з них викликали чимало питань. Але запитувати і навчатись – основна мета зустрічі. Олена Міщенко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Включайся, Миколаєве. Під таким гаслом представники Інституту масової інформації разом з британським посольством провели в Миколаєві тренінг для журналістів місцевих ЗМІ. Подібні заходи проводяться для роз'яснення принципів роботи місцевої влади та підвищення рівня професіоналізму миколаївських журналістів. Інститут масової інформації – медіальна громадська організація, яка вже близько 20 років займається моніторингом та аналізом ЗМІ, а також захистом прав журналістів. Тренінг «Будуємо мости заради реформ і довіри» став черговим проєктом організації, розроблений для 3 категорій – громадських активістів, представників новообраної влади та журналістів. У ньому брали участь 8 міст півдня та сходу України. Миколаїв зараз таким стало центром громадської активності, центром, скоріше, більше громадської уваги з боку України над Миколаєвом, наскільки тут є певні надії на те, що будуть відбуватися реформи. Тут, звичайно, надії трохи падають, надії не такі перспективні, райдужні, але хоча б є з ким працювати, є кому приділяти час, є кому приділяти певні зусилля і ресурси, в тому числі вкладати в місто Миколаїв. Захід відбувся у неформальній обстановці. Одним з пунктів програми тренінгу стало обговорення медіа-ситуації в Миколаєві та дотримання журналістських стандартів місцевими ЗМІ. Кожен журналіст і кожен редактор, принаймні, сам мусить пам'ятати, що він виховує суспільство. Суспільство росте через те, що воно чує, бачить у ЗМІ. І оця соціальна відповідальність, вона, в принципі, повинна вмикатися в голові журналіста, і тоді воно буде працювати. Тренери пояснили та наочно продемонстрували слухачам структуру і роботу органів місцевого самоврядування, а також те, як прослідковувати корупційні схеми в роботі всіх рівнів влади.
Дуже часто корупція ховається в деталях і в процедурах. І, на жаль, дуже часто журналістам, активістам не вистачає знань в сфері бюджетного процесу, комунального майна, земельних питань, для того, щоб дуже швидко, ефективно знаходити ці проекти рішень, відповідно реагувати на них, розповідати про це суспільству, для того, щоб суспільство відповідно так само реагувало. Окрім семінарів, тренери запропонували журналістам кілька практичних завдань. Установка довольно-таки простая, скажем так, то есть ты можешь спросить любой вопрос, не боясь там, да. Очень интересно было все, достаточно много информации, которую нужно еще обдумать и обработать, но было довольно понятно изложено, и это помогло как-то структурировать в голове то вообще, с чего состоит наше местное самоврядування. На завершення організатори запросили журналістів поспілкуватися з місцевими громадськими діячами задля налагодження контактів. Катерина Лисюк, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І ми продовжуємо слідкувати за провадженнями експериментальної програми Британського університету Астон та Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського. На цей раз студенти зустрілись із викладачем педагогіки Астонського університету Джекі Хардінг. Джекі Хардінг – викладач педагогіки Астонського університету. До Миколаєва приїхала вперше. Наше місто вразило жінку яскравими барвами, архітектурою храмів та місцевим колоритом. Саме у нашому місті Джекі скуштувала справжні українські вареники. Which I adore. So that's probably every day I want vareniki with meat. Вареники – це дуже смачно. Я згодна їх їсти хоч кожного дня. У вас дуже гарна набережна. А ще я побачила маленькі будинки. Потім мені вже пояснили, що то будинки для пташок. Це мені дуже сподобалось. У нас такого немає. На занятті Джекі пояснювала студентам магістратури приклади роботи з дітьми різних вікових категорій. Also because it is Студенти, так як це майбутні вчителі англійської мови, повинні розуміти принципи роботи з дітьми різного віку. Потрібно вже зараз навчити їх, як поводити себе з дітьми, і як допомогти дітям якнайкраще навчитися іноземної мови. Окрім теорії, Джекі Хардінг запропонувала студентам інтерактивні практичні завдання. Це дуже такий дуже добрий досвід для студентів, тому що не всі мають можливість подорожувати. Так що ми знаємо, це дуже дорого в наш час, але подібні заходи, вони допомагають покращити нашу мову, а також міжкультурну комунікацію України та інших країн. Також Джекі Хардінг має на меті протестувати новітні методи навчання, які педагог розробила разом з викладачами факультету іноземної філології Миколаївського національного університету імені Сухомлинського. Катерина Лисюк, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Його життя обірвалося так невчасно. Попереду була реалізація багатьох задумів, робота, цікаві дослідження. 1 березня 2014 року зупинилося серце миколаївця з великої літери – мецената Валерія Карнауха. Саме у роковини в краєзнавчому музеї відкрилася виставка пам'яті Валерія Анатолійовича, яка має назву «Наше время состоїт із нас». Ініціатором її проведення стали його друзі. Експозицію виставки збирав давній друг Валерія Карнауха, заслужений художник України Володимир Бахто. Він впевнений, що окремого місця в музеях Миколаєва заслуговують не лише засновники міста, а й звичайні миколаївці, які ніколи не обіймали високих посад. Але багато зробили для його розвитку і процвітання. Валерій Анатолійович, скоріше всього, був чоловіком неофіційним. Він не по довгу службу займався пропагандою історії, культури, меценатством. Він це робив по зову серця. Валерій Карнаух дійсно багато зробив для рідного міста. Він був засновником і головою організаційного комітету з проведення щорічної загальноміської програми «Городянин року. Людина року». Видавництво «Можливості Кімерії», яким він керував, спеціалізувалося на краєзнавчих роботах. Багато видань були присвячені історії Миколаєва та України в цілому. Валерій Карнаух і сам надзвичайно захоплювався історією. Перший предприниматель, меценат, историк, наконец, образованный человек, который понял, что это нужно делать и сделал. На відкриття виставки зібралось багато людей. Це рідні, друзі, ті, хто був з ними протягом життя і в останні хвилини. Валерія Карнауха пригадують тільки добрими словами. Цікаво, що саме він дав старт трудовому стажу нинішнього мера Олександра Сінкевича. Свого часу повірив хлопця і взяв на роботу видавництва «Можливості Кімерії». І зміг навчити багатьом речам. Я дуже благодарен йому за те час, яке ми працювали в місті. Він навчив мене дуже багатьом, як... Первый работодатель.
Валерій Карнаух дивним чином збирав навколо себе абсолютно різних людей – і політиків, і творчу інтелігенцію, і підприємців. Вони сьогодні вдячні йому за дружбу і за все те, що він зробив для рідного міста. Марія Савицька, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Що ж, такими подіями запам'ятався цей день. Середа, 2 березня. Я бажаю вам всього найкращого і бережіть одне одного.